Майже 160 тисяч закарпатських школярів закінчили черговий навчальний рік. Яким він був, журналістами поділилась директор департаменту освіти і науки Закарпатської облдержадміністрації. Брифінг головний освітянин краю розпочала із статистичних даних. Так, в області працює 667 загальноосвітніх навчальних закладів, з яких 7 приватної форми власності. Всі вони, за словами Ганни Собкової, впорались із запланованим календарним планом. Ми зберегли мережу навчальних закладів, у порівнянні з минулим роком вона не зменшилася. І усі ті заплановані заходи, які передбачені календарним плануванням навчального року, у всіх загальноосвітніх навчальних закладах виконано. Що стосується дошкільної освіти, то головною проблемою в краї залишається брак місць в садочку. Згідно з оприлюдненими даними, на 100 місць претендують 123 дитини дошкільного віку. Вирішити цю проблему департамент освіти намагається через розширення мережі садочків та навчально-виховних комплексів. Так, у минулому році було введено в експлуатацію дві новобудови в селі Дюла Виноградівського району та в селі Тарасова Тячівського району. Однак це тільки часткове вирішення, яке потребує додаткового фінансування. Одним із шляхів покращення цієї ситуації ми бачимо за рахунок створення навчально-виховних комплексів. Що це означає? У нас у багатьох районах іде зменшення контингенту учнів у загальноосвітніх навчальних закладів. Тобто в такий спосіб вивільняються приміщення загальноосвітніх навчальних закладів. І тому ми радимо органам місцевого самоврядування на місцях створювати навчально-виховні комплекси. Не оминули під час брифінгу і старт зовнішнього незалежного оцінювання. У випускників днями вже відбулося тестування з української мови та літератури. Результати обіцяють надати до 15 червня. У цьому році до проведення ЗНО в області залучено близько 3 тисяч педагогічних працівників. Усього ж зареєстровано понад 9 тисяч закарпатських випускників. Майже всі вони з'явились на перше тестування. Часто ми спостерігали картину. Зареєструвалася така кількість і майже 10-15% не з'являлося. Станом на сьогодні, проаналізувавши вчорашню картину, я констатую, що 97,81% учасників, які зареєструвалися на ЗНО, з'явилися на пункти тестування. Щоправда, не обійшлося на першому тестуванні і без вилучення. Так, під час проходження ЗНО 19 учнів не змогли його завершити через порушення правил, про які вони були попереджені заздалегідь. Для них участь у ЗНО завершена, і атестат про закінчення загальної середньої освіти вони зможуть отримати тільки через рік.